Вікторія Наумова – дружина військовослужбовця. За освітою вона – вчителька української мови та літератури. Тепер же слухачка тримісячного курсу підприємництва та бізнес-планування у Сумській бізнес-школі, яку нещодавно відкрили на базі СНАУ. Сюди прийшла отримати знання для того, щоб відкрити свою власну справу. Так як я зараз знаходжусь в декретній відпустці, то я хочу відкрити свій магазин дитячого одягу. Перший набір – 26 слухачів, які навчаються безкоштовно. Це ветерани, учасники бойових дій та члени їх сімей з різною освітою – від повної середньої до магістерського рівня вишів. Хтось хоче оптимізувати вже наявне меблеве виробництво, а хтось започаткувати справу у сфері реабілітації. Коли було запитання, чому саме вони вирішили долучитися до бізнес-школи, то вони говорили, що ми маємо базові знання, там агронома, інженера і так далі, але не маємо базових знань бізнесу, управління, хотіли просто навчитися, дізнатися більше. Навчатися можна як у дистанційному форматі, так і очно, в аудиторіях. Нині тривають лекційно-практичні заняття. Далі слухачі кілька тижнів самостійно працюватимуть над розробкою бізнес-планів за запропонованими макетами. І вже на наступних практичних заняттях вони будуть працювати безпосередньо із своєю ідеєю створення бізнес-плану. І по фінішу кожен, хто захоче реалізуватися, він може написати свій бізнес-план, ну а потім далі подавати на грантову заявку, або ж є свої власні фінансові кошти, і відкрити своє підприємництво. За потреби майбутні підприємці матимуть змогу проконсультуватися з викладачами навіть по завершенню навчання. Незабаром бізнес-школа планує запустити ще кілька курсів, зокрема фінансова грамотність громадянина та власника бізнесу та інтернет-маркетинг. Ми будемо навчати, як створювати свій сайт, як просувати свою продукцію, як займатися електронною комерцією. Фінансові грамотності буде включатися це оподаткування, ведення бухгалтерського обліку, співпраця з банками, відкриття певних там документів. На курсі «Основи написання успішних проєктів» навчатимуть створювати і подавати грантові заявки для старту власного бізнесу. У нас вже є список спікерів, які будуть розповідати, які вже створили свої грантові проекти, подали ці грантові заявки і, відповідно, виграли ці грантові заявки. І на сьогоднішній день займаються крафтовою продукцією, реалізують продукцію не тільки на території України, але й приймають участь у виставках, торгівельних виставках за межами країни. Зараз триває набір до другої групи курсу «Підприємництво та бізнес-планування». Поки що тільки для учасників бойових дій, ветеранів та членів їх сімей. Однак надалі категорії населення, які зможуть навчатися в бізнес-школі, планують розширювати. Зокрема, відкрити набір для всіх бажаючих на комерційній основі. Новини СТС.